6 грудня день, коли ми особливо дякуємо Збройним силам України. Тим, хто захищає нашу землю і свободу. На жаль, цього замало, тому ми в Кернел діємо. Понад 3 роки допомагаємо кільком бригадам на передовій, забезпечуємо їх спорядженням та технікою. Відвідуємо поранених військових у госпіталях, даруємо тепле спілкування, увагу, вдячність та пакунки відновлення. А також адаптуємо ветеранів ЗСУ, що повернулися до роботи. 176 колег-ветеранів можуть пройти медичну та психологічну діагностику, отримати набори вітамінів, поїхати в санаторій з родиною, отримати консультацію юристів, анонімно працювати з психологом, долучатися до спільних заходів ветеранської спільноти. А після базової адаптації ветерани за бажанням можуть взяти на себе ролі наставників для новачків та інструкторів з тактичної медицини для навчання колег. Кернел також береже пам'ять про 62 полеглих колег-захисників у відеоспогадах на корпоративному цифровому меморіалі. Дякуємо Збройним силам України за службу та захист України.